там здоров'я зберігає частку, закладена цікаві тексти, діти не розуміють, що їх там вчать грамотно одягатися, щоб не захворіти, розумієте? Але цікаві тексти і діалоги заховані. Ось я намагаюся зробити підручник 8 класу. Саме Коко Шанель майже 100 років тому була в моду жіночі брюки. Тобто я бачу жінки, це її винахідження брюки. Вона колись в Ніцці була в Лазурових узбережжях Франції, побачила на матросах кльош. І вона захопилася неймовірною, знаєте, красою, як тканина розвивалася на ній. Вона відчула, що напевно жінкам це теж може бути красиво. Зробила такий, знаєте, перший сміливий крок. До того це був предмет лише чоловічого натуру. Ця смілива жінка залишила нам не тільки свій особливий стиль, але й цікаві думки. Ти ж тут порадиш, не якої, знаєте, абстрактної людини. На них дивиться красива жінка, ви бачите, зі сторінки. Справжнє щастя коштує недорого, якщо за нього доводиться, якщо ж за нього доводиться платити високу ціну, тоді це перше. Розумієте, і тут висловили, діти потім записують, шукають додатки, тобто там система граматичних задань, зрозуміло, з собою чітко розписана, але ось тут є провокація на спілкування. Коли калина і малина, дітям не дуже цікаво говорити, ми з них витягаємо цю інформацію. Ну якщо у нас тут буде якийсь цікавий технічний винахід, наприклад, там вправа про, скажімо, роботу в телефоні, чи пошук через Google, розумієте? Діти моментально, їм не треба просити говорити. Вони самі почнуть говорити. А це одне із основних завдань, наприклад, української мови. Шановні колеги, я не буду говорити.